Вітаю з перемогою. Заслужена перемога дуже спортивного району. Що для вас, як для представницької влади, означає спорт, фізкультура, оздоровлення? Це перш за все, я вітаю весь Вижницький район, тому що вже третій раз ми стали першими. І це запорука здоров'я, запорука майбутнього тому, що не в залах засідань, а саме на спортивних площадках пізнаєш людину, як вона тебе може допомогти, хто має який бійцівський дух. І в здоровому тілі здоровий дух, і ми, українці, ми маємо завжди перемагати. Ну, ви так налаштовано змагалися і у всіх видах спорту, що просто, здавалося, не було ніякого вибору, крім перемоги. І тільки так, тому що ми саме повинні, ми в себе провели районну спартакіаду, де тут брало тільки обмежена кількість, шкода, що не було всіх районів. У нас брало 14 команд участь, і так само по 5 видах, і було зацікавленість, і людей притягло те, що саме люди вже такого не юного віку на спортивних баталіях показують ввічливість і жагу до перемоги. Саме основне не перемога, а брати участь в тому і показувати приклад нашим молодшим поколінням. І тепер уже багатьом треба представляти Буковину на українському рівні. Я радий те, що саме 3 роки назад ми перший раз представляли Буковину на всеукраїнській спартакіаді. Вона відбувається у місті Чорноморську в перших числах червня. Нам вдалося 2 рази закріпитися в десятці. Я думаю, що тепер з проведенням нових виборів ми десь будемо залучати і тих інших депутатів, які, я знаю, що є в області, для того, щоб гідніше представити нашу Буковину на всеукраїнському рівні. Цього і бажаємо. Вітаємо. Дякую.